Вітаю гостей каналу. Це відео присвячено обробці дерева. Ось такий, можна так сказати, електролобзик, який дуже просто виготовити. Зараз час літніх відпусток, тому ми майструємо. І так, з чого складається цей лобзик? Значить, ось такий мені блок живлення дали. Це мені цей лобзик показала людина, яка, ну, можна так сказати, професійно займається обробкою дерева. Ось ми бачимо 220 вольт, два дроти підходять, і виходить 36 вольт. Ось такий у нас трансформатор. Далі, тут у нас знизу виходить... Ну, візьмемо так, по черзі. Значить, підходить у нас 220 вольт. Ось провід він іде. І оцей кінець вставляється в розетку. Тут я поставив вимикач, щоб можна було вмикати, вимикати. Тобто тут великої нагрузки не буде. Велика нагрузка буде ось на 36 вольтах, тому що ми замикаємо тут наш електроланцюг. Значить, ідуть два провода. Один провід іде напряму, ось у мене синій пішов. І ось я зробив ось такий тримач. Тобто, ось тут у мене я ось так алюмінієвий дріт він пішов, заходить сюди. І ось тут у мене виходить дріт потовстіше, тому що він буде грітися. І до нього причіпляється ніхромова нитка. Інший кінець у нас іде до іншого провода. Тут у нас я ось таким чином зробив такий груз, щоб розтягував ніхромову нитку. І зверху у нас контакт, ось приєднується ніхромова нитка. І коричневий провід, який у нас виходить із трансформатора ось тут, він розривається, ось він виходить сюди. Ось так, трошки ближче покажу. І ось тут я регулюю опір наш. Тобто, якщо мені потрібно зробити опір менший, я беру крокодил, відчіпляю і причіпляю його ось тут вище. Таким чином, я, якщо відриваю новий шматок ніхромової нитки, ось таким чином, зараз я покажу, ось шматок ніхромової нитки, тобто це звичайна спіраль з електроплитки, яку я вчора придбав за 12 гривень. Тобто її тут хватить на цей електролобзик на дуже довго. І таким чином ми кусочок спіралі, десь, ну, от такий шматочок, чіпляємо. І на ньому вже підключаємо, наприклад, ось тут, щоб розтягнути нашу проволоку. Тобто ми беремо, розтягуємо, відриваємо кусочок проволоки, таким чином розтягуємо, скільки нам потрібно кусок, потім відкусуємо і все. У нас є ось проволока для нашого лобзика, тобто це вже конкретно лобзик. Потім, коли ми нитку розтягнули, вона коли гаряча, вона гарно вирівнюється. Тоді ми переключаємо із початку на ось саме кінець. Тобто я ставлю на стіл таким чином, щоб оцей ось елемент у мене висів, тому що він, коли нагрівається, він також стає красним і він може щось підпалити, як електроплитка. І тут на ручці у мене звичайний вимикач із освітлення, старий вимикач. Цей вимикач, я б чому поставив такий, я не акуратнішу кнопку, тому що тут велика нагрузка йде, коли ми замикаємо цеп, і вимикачі можуть згорати. Хтось може сказати, що ось тут можна поставити змінний опір, перемінне супротивлення. Ставили, та людина, яка мені показала цей пристрій, ставила, але вони горять. Тобто це треба або потужний, або щось хімічити інше. Тобто це найпростіший, ось так, це найпростіший спосіб. І ще одне. В інтернеті я бачив, робили умільці на звичайний лобзик, натягували ніхромову нитку. Таким чином ви залізете у лист фанери,
до тих пір, скільки вам хватає сама дужка лобзика. Ось якраз у мене тут під рукою лобзик. Ось, скільки хватає дужка, ось зліва направо, скільки ви залізете туди, далі вам не дасть. Тут же ж у мене я можу залізти, скільки в мене дадуть дроти. Ось такий пристрій, дуже просто він створюється. Далі я підготував електросхему для тих, хто не розбирається в електриці. Схему я намалював для тих, хто навіть не дуже розбирається в електриці. Отже, вилка, яку ми включаємо в розетку 220 вольт. Нам потрібен трансформатор. Трансформатори такі дуже часто можна знайти в телевізорах різних, в різній старій техніці. При Радянському Союзі в колхозах, здається, були такі трансформатори, тому що там були дрелі і так далі на низьких напругах, які використовувались при якихось небезпечних роботах, висотних роботах і так далі. І так, значить, ми ставимо вимикач на один дріт 220 вольт, щоб ми могли його вмикати, вимикати. Якщо ви бажаєте, можете ось сюди припаяти лампочку з чайника, електрочайника поломаного, щоб ви бачили індикатор, чи включився у вас чи ні. Трансформатор від 30 до 40 вольт. Це безпечна напруга, током битись не буде. Струм змінний, не потрібно ніяких ні діодних мостів паяти, нічого. Тобто беремо два контакта 36 вольт, далі робимо таку ручку. Я взяв просто дерев'яний брусок, на нього приробив вимикач для освітлення приміщення. Вимикач потрібен потужний, тому що тут іде велика нагрузка при замиканні оцього ланцюга електричного. Далі гачок роблю, до якого ні хромова нитка. Гачок робиться трошки товстіше з хорошого алюмінієвого дроту, тому що ні хромова нитка нагрівається і, звичайно, буде нагріватися ось цей дріт. Далі груз, який відтягує нашу ніхромову нитку. До груза ми підключаємо інший контакт, який проходить через спіраль ніхромову. Ми її використовуємо також як опір. Тобто, якщо нам потрібно спіраль розігнути, тобто, коли ми її беремо, ми от купили в магазині спіраль для електроплитки, взяли, розтягнули скільки нам треба, відрізали кусок, і він у нас буде такий хвилями. І таким чином, щоб нам вирівняти його, ми беремо крокодильчик трошки ближче до нашого, до началу цієї спіралі. Тоді нагрівається набагато дужче, ми беремо, відтягуємо наш груз, і вона вирівнюється, рівненька стає. Потім ми беремо, вимикаємо, ось тут тумблером вимкнули, взяли крокодильчик, передвинули нижче по спіралі, і у нас опір уже набагато більший, і буде не так грітися наша спіраль, і ми можемо вже не спалити її і нормально різати. Дроти потрібно, гарні такі дроти, ну я брав мідні багатожильні, щоб ви витримували опір. Тобто нагріватись буде тільки там, де ніхромова нитка. Чому? Тому що у ніхромової нитки опір не такий, як у звичайних дротів, і вона швидко нагрівається. Тобто провід не буде нагріватися, якщо у вас нормальний багатожильний мідний провід. Ось тут шматок, ось іде провід багатожильний, він приєднується на ручці, він приєднується до як би сказати, до ручки моєї, до цього держака. Приєднується, тут я також ставив алюмінієвий дріт. Тобто я просверлив дві дірки, ну, в реальному цьому я показав. І от така схема, ось так вона працює. Конструємо роботу лобзика. Ось таким чином вмикаємо. Тут у нас тумблер.
Так. Трошки намотати на руку провід, щоб не спалити його. І поїхали. Ось тут видно, що я вже вирізав букву S. І все, що ви намалюєте, можете вирізати ось таким чином. Фанеру ріже набагато швидше.